Увага! Ні за що не дивіться цей сюжет, якщо ваше прізвище – Псакі, Сорос або Байден. Ні за що! Ну а всі інші можуть отримати задоволення, приєднавшись до нашого феєричного прольоту в інформаційній війні. Широка і звісна в узких кругах антизомбі. Всі ці роки, друзі, ми реготали, спостерігаючи за творчістю пропагандістів Святої Луганди. Ми тролили їх за темники. Люди їх інтересують исключительно як електорат і пушечне м'ясо. Для них вони в лучшому випадку електорат, пушечне м'ясо. За наркоманські історії із Сирії коронавірус винайшли в Україні і через заробітчан рознесли його по світу. Коронавірус вовсе не китайського происхождения, ведь українські гастарбайтери вполне могли завести інфекцію в європейські страны. А ще ж були бабусі-диверсантки, які разом із сумками форсували Сіверський Донець. На этой неделе стала известна одна из схем принудительной вербовки СБУ луганских и донецких пенсионеров. В республике была задержана гражданка 1947 года рождения. Была завербована сотрудниками СБУ. Робили ми все це, звісно, на гроші Сороса. Він нещасний реально спати не міг, але зовсім не від хвилювань за Україну, а від банальної гикавки. Мужик взагалі довгий час не міг збагнути, хто ж його це постійно згадує. Пришел Сорос. С Джорджем Соросом. Через соросят. Сорос пожирает их крепкими зубами. И начебто все рівно йшло, начальство в Америці задоволене. Але тут несподівано стався страшний алярм. Коротше, карасики переграли нас наївних навороси. Місцева преса тексти пише, як допомагає республікам гестапівська, ой, вибачте, госдєпівська програма антизомбі. Комментаторы даже не задумываются над услугой, которую они оказывают кировчанам. Как рассказала жительница города, попавшая в Киев, там смотрят украинскую подачу сюжетов из Кировска. Так ось воно шо, Михалыч, як же кураторы одразу не здогадались. Появляется, все новороссийское подпилье в Украине дивиться антизомби. Причем не просто дивиться, а с пальцями в ухах. Смотрят, не вслушиваясь в текст украинских сведомых, которому они равнодушны, а только глядя на то, что происходит в их родном городе. Тільки коментарі бандерівців починаються підпільники Хобача і закрили вуха. Але варто з'явитися в кадрі піжмаку. Проект «Україна» почти закрит. Або гвалтівнику столу. Готуйте нові гроби для своїх вояків. Ніяких проникнень пальців у вуха немає близько. Дивляться підпільники на чужині рідні новини. Только глядя на то, що происходит в їх родном городі. Десь на цьому етапі у нас виникло просте питання. Друзі, ні, не так, товариші, так, товариші, якщо ми настільки корисні двом острівцям «Руська віра», чи можемо ми розраховувати хоча б на пару пакетиків перловки із святкового гумконвою? Для многих і сейчас гуманітарні набори – заметне подспор'я. Я зрозуміло, що людям, які годували всю Україну, перловка з білого КамАЗу і самим потрібна. Але ви все-таки і наші кандидатури розгляньте. Ми ж ваші талановиті, вибач Боже, новини в обхід заборони трансуємо. Говорить і показує Кіровськ. А люди потім вам таємні записки з подяками пишуть. Что касается реакции жителей той стороны Донбасса, то характерной является записка, тайно переданная Ольге Степановой из Северодонецка, в которой ее благодарят за возможность узнать правду. Таємна записка, ёпта. Наша остання таємна записка була в третьому класі із текстом із серії «Люблю тебя, Іванова». А у людей виявляється, он воно як життя вирує. Адже навіть якщо записка з помилками, це все одно йой як приємно. Про помилки ми, до речі, не просто так згадали. Ось так, наприклад, офіційний представник ЛНРи в контактній групі дякує братській Вінісуелі. А це вже Жиган Лімон зі стабільною ціною з ринків Донецька. Лімон стабільна. Як то кажуть, Путін, введи словник, а то ваш руський мір лімоном накриється та по Вінісуелі піде. Ніколи такого не було, і от опять. Але давайте вже до записки повернемось, адже на цьому моменті ми реально плакали усією базою НАТО. Ну фіг би вже з тим, що навороси вважають власних глядачів тупими, в цьому взагалі нічого нового. Адже нафіга дивиться новини з коментарями таких бандерівців, як ми, якщо можна відкрити YouTube і ось він, недоросський інформаційний скарб в оригіналі. Духа нет у вас бути свободними. Нам не стати з вами даже сводними.
Наприклад, вистраждені, написані з душею вірші. З чуток на дівчину напала бандерівська помада. І в ході нерівної битви всадила в кабіну красуні зірку на палиці. Нам нацисти не будуть братцями. Ні по родині, ні по матері. Але от біда, від однієї тільки згадки про Ютуб Новоросів починає плющити. А знаєте чого? Прокляті піндоси біля кожного сюжета показують кількість переглядів. Відкриваємо Кіровськ ТВ. А там просто неймовірна популярність. 20, 40, 50 переглядів. Тобто взагалі ніхто не дивиться. Зате ротом смішним з України таємні записки передають у 21 столітті. Записки, Карл! Характерной является записка, тайно переданная Ольге Степановой. Так що, дорогі українські прикордонники, якщо службові собаки виявлять в скрепному місці якогось Новороса шматки паперу, не потрібно тягнути його в СБУ. Це просто подяки Кіровськ ТВ від глядачів. Причому заслужені подяки. Пацани сюжети про справжніх героїв роблять. Юрий Костеньков для жителей Брянки давно стал не просто героем и активистом «Русской весны». Он стал примером стойкости и мужества для подрастающего поколения. Коротше, карасики, дуже показова історія. Ось цей мужик на війні з фашистами втратив руку. Ані трохи не шкодує, захистив дядько свою онуку. Втім, він сам зараз розповість від чого. Щось не хочеться, щоб вмісто добре утро, бо слышав від своєї внучки «Хай Гітлер». От красава просто, тиснемо руку. Ну, то яка залишилася. У нас тут в Україні всі діти замість «Привіт, Хайль Гітлер» кажуть. Вмісто «Доброе утро» бо слышав від своєї внучки «Хай Гітлер». А якщо хтось з дітей відмовляється, правосяки одразу хапають і в концтабі. Ну, це там, де діти на ланцюгах сидять. Бывший заключенный рассказывает о чудовищных пытках. Видела в ямах людей, в ямах, скованных цепями людей, сидели и дети. Тож онучці мужика йой як пощастило. Хоча героїзм діда цінує не тільки вона, і місцеві чиновні. Місцевий подубатя упалчленцю якраз подарунок приніс. Глава адміністрації Брянки Ніколай Маргунов навістив Юрія Костенькова. Сьогодні ми з такою почутною місією, да? Ми довго вдивлялись і не вірили своїм очам. Але ні, Новоросу-інваліду щедра республіка реально подарувала булку. Николай Маргунов от общественного движения «Мир Луганщини» вручил Юрию Костенькову каравай. Каравай. Це у хохлів пораненим ветеранам протези в Німеччині ставлять. Тут рівень. Тримай булку і не дякуй. Героями не рождаються, ими становятся. Нам є ким гордитися. Тож не дарма мужик воював. Онучка, хай Гітлер не говорить. Булку знову ж таки на шару дали. От би ще маски-шоу заборонить і ось тоді заживем. Вспомнилось, как нам открывали окна Авертона, готовя реабилитацию нацизма. Помните популярное когда-то маски-шоу? Один из выпусков был тематическим. Ну что, зізнавайтесь, дивились колись маски-шоу «Фашисты недобиті»? А ось из них то реабилитация Гитлера в Украине и почалась. Пересказать мерзость сложно, трудно подобрать слова. Якобы пьяные советские партизаны попадают в комичные ситуации в оккупированном смешными и милыми нацистами городе. Щоб ви знали, хитрий Сорос гроші на програму давав, щоб з хохлів фашистів зробить. Благо, в славній луганській народній розкусили цей підступний план. Невинні на перший взгляд речі. На самом деле, хорошо продумані і інспіровані нашими ворогами. Взагалі, Заходу дуже не пощастило з настільки сильними супротивниками в особі Новоросов. Ми, до речі, радили Байдену додати в закладки канал «Луганськ-24». Там кожен день в ток-шоу серйозні експерти розривають буржую. Майя Санду призвала вивести з території Придністров'я оперативну групу російських військ. Ну, це очередний шаг, послідовний шаг програми по ослабленню Росії. Що там Байден? Думав, з Майєю славне Придністров'я придушить? Выдвигают людей в политику западный истеблишмент фанатиков. Им навязывают повестку дня, которую они озвучивают. И все. Говорящие головы. Ха, наивный. Ось тобі відповідь від новоросських аналітиків. Готуйся дядьку Одесу віддавать. Для того, чтобы обеспечить снабжение российского контингента, ведение войны, необходимо будет все равно решать вопрос Украины. Каким образом, не знаю. Может быть, Одессу отвоевывать. І сидять тисячі безруких в злитнях біля телевізора і йой, як хвилюються, то за расизм в Америці. Радикальна толерантність – новий тренд сучасності. А в Сполучених Штатах Америки і вовсі реверсивний расизм.
Хто за проплачені мітинги в Білорусі? Однозначно проплачені акції. Так сказати, не крик душі, скоріше вигода. І за далеке Придністров'я. Ми розуміємо паралелі між Придністров'ям і нами. Ситуація Придністров'я гораздо складніше. Потому что нет прямого выхода ни к российским границам, ни к морю. Возможность снабжать российскую группировку и поддерживать Приднестровье можно только с территории Украины и Молдавии. Ну чего ж все навколо такі дурні? Ну чего не хочуть жить в русском мире? Тут добре, таємні записки надходять, булки начальство дарує. Може, теж маски-шоу дивилися? Ну нічого, ось Одесу заберемо і розберемося з цими коміками. Необхідно буде все одно рішати питання України. Може бути, Одесу отвоювати. Розкажуть тоді всім, скільки їм Сорос заплатив. Смішно, хоча насправді це сміх крізь сльози. Адже багато проблем, в тому числі і України, починалися з каші в головах людей. Коли ми говоримо про те, що на федеральних каналах своя неповторна атмосфера, то ви навіть не уявляєте собі, наскільки. Який канал не вмикаєш, всюди суцільні перемоги. Обходять Америку у всьому, починаючи від гарячих танців на сільських вечірках. Тільки деревенські знають, що таке настояща вечірка. Закінчуючи геніальними винахідниками. Буквально із нічого можуть сконструювати технічні шедеври. Щоправда, нових Черепанових або Менделєєва поки не видно, зате дивись, Америка, який у нас гелікс картону. Житель Нижнего Новгорода Ілля Молодцов змастерив автомобіль люкс-класа із звичайного картону. Ну, добре, що хоч не з гною. Хоча це, друзі, супер-мега ідея. Скульптор то російський, імпортозаміщений, з гною поки якихось птахів робить. Это навоз. Такие скульптуры Михаил делает каждый год в преддверии китайского Нового года. А мог бы навіть не гелик, а целый танк забабахать. Технология простая. Сначала скульптор делает основу из металла, затем налепливает на нее навоз. Що й губ на ньому максимально гармонійно виглядав. Тільки уявіть, як круто буде на танку з гною Берлін брати. Тільки виїхав. А німці вже по запаху розуміють, що росіяни в наступ ідуть. А відповідно починають лякатись. От що значить технології і смікалочка. Ага. Ну а якщо кому мало танків, то можна буде і ракети ядерні додати. Сенсационная утечка информации из российского министерства обороны потрясла американских генералов, да и самого президента Трампа. Це, до речі, дуже показово, але без легендарного радіоактивного попелу не обходяться навіть ось такі типа документальні фільми. Есть у России такая штука, которая автоматически запустит ядерные ракеты по Америке, даже если Америка уже нанесла первый удар по России. Мабуть, в такі хвилини ура патріот Ваня, сидячи біля телевізора, повинен неабияк пишатися своєю країною. Хамаш, не повіриш, можем весь світ легко в кукарячну відправить. Жизни больше нет, а ракеты все взлетают и взлетают. Они летят по мертвому небу и падают на уже уничтоженные города. Та є ж за що? Ну, по-перше, за бугром часто густо плагіатчики живуть. Нічого самі винайти не можуть, тому тупо крадуть технології у росіян. Або, увага, у іншопланетян. Интернет, оптоволокно, способы беспроводной передачи информации случилось благодаря контакту с представителями внеземных цивилизаций. Ну не могли в Америці самі інтернет вигадати, не могли. Ви що, Задорнова не пам'ятаєте? Американці тупые! Ну тобто всім і кожному зрозуміло, без іншопланетян не обійшлося. Правительство США входит, в общем-то, в какие-то взаимоотношения именно с пришельцами, которые посещают Землю. Еще раз, це не ми прихід зловили, а це цілком серйозно розповідають на російських каналах. Интернет, оптоволокно, случилось благодаря контакту с представителями внеземных цивилизаций. Тобто одним допомагають прибульці, а іншим кукіш. І от така ж несправедливість у всьому. Взять ось ті ж піраміди єгипетські. Їздять півсвіту, туди гроші витрачають. Хоча насправді це ж халтура жалюгідна. На тлі максимально стародавніх російських пірамід. На території нашої країни обнаружили настоящі древні піраміди. Вони оказались навіть старші єгипетських. Просто єгипетські піраміди більше розкручені. Та ж ситуація, увага, із автопромом. На Заході ніколи не вміли робити нормальні машини.
Почему советские автомобили до сих пор популярны за границей? И все эти «Мерседесы» и «Форды» просто ничто в сравнении с «Победой» або 412-м «Москвичом». За рубежом «Победу» ценили за стильный внешний вид, надежность и хорошую проходимость. И, звичайно, европейцы мріють їздить на «Жигулях» и зараз. Он не уступал лучшим мировым, в том числе, в первую очередь, американским моделям. Але от біда, плюють прокляті капіталісти на бажання простих людей. Поставки, блін, навмисно скасували. Немці требують возобновить продажу советских автомобілів в Європі. Та тільки заради цього Європу і Америку варто звільнять. Ну, ще, звичайно, через зубожіння і через пияцтво. Нищета, високий процент подросткового суїциду, алкоголізм, безробітниця, наркоманія. Ось на цьому етапі ми на секунду відкинемо іронічний стиль і запитаємо прямо, от що це, якщо не самотролінг? Причому добре вже з тими вічними історіями про бомжів в США. Официально в стране равных возможностей 550 тысяч бомжей, неофициально 3,5 миллиона. Які по факту лопають безкоштовну їжу в фудбанках і одержують соціальні виплати вище, ніж зарплата вчених в російських регіонах. Получають пособие по бомжоству $440 в США і бомжують на ці деньги. У цей бік пропагандісту вже навіть не цікаво заганять. А от прабухлішко, як то кажуть, чия б мукала. Сидить умовний Іванів Челябінську з бояркою в руці, і серце у нього болить. Так він хвилюється за пияцтво індіанців у штаті Монтана. Алкоголізм, безробітниця, наркоманія. І в таких условиях здесь обитають більше 5 мільйонів корінних жителів страни, індійців. І тут, звичайно, можна було б уточнити у смішних, ну вам самим від такого підходу до справи не смішно. Але зараз вам швиденько розкажуть, чим Ваня з бояркою від Джона з віскариком відрізняється. В нашій країні іспокон віков существувала культура застоль. Виявляється, ще з часів царя Петра, який заради грошей вирішив споїти народ. Петр Первий поспособствував тому, щоб зробити з русского народу горьких п'яниць. У Росії сформувалась культура застілля. Фіг, звичайно, зрозуміло, що це. Але виявляється, вся магія саме в ній. А на пасашок, спрошу я вас, а за дружбу, а за жінчин, а за нас, а за спецназ? Тобто Ваня з бояркою з криками «На коня! За дідів!» і далі за списком, то просто культурно відпочиває. А от Джон в США при рівно тій же кількості випитого – безпросвітний алкаш. Як то кажуть, крок і мат Америка. Такого явління, як алкоголізм, незалежність на Русі не було. В США там пили завжди і много. З іншого боку, а чого б їм за бугром і не пить? Скрізь злидні, голод, швейцарцям вже котів доводиться їсти. Тушеная кошка считается традиционным швейцарским блюдом. Так-так, ви все вірно зрозуміли. Потрібно уважно стежити за вайбером ваших мурзиків. А раптом вони дурненькі з швейцарцями переписуються. Ті ж їм можуть замість нудісов фотореальної ковбаси слать. Ежегодно жителі Швейцарії потребляють до 200 тонн кошатини. Але справжня наркоманія, друзі, починається вже ось тут. Думаєте, з власної волі швейцарці котів їдять? Друзі, та їх на це піндоси на пару з англійською королевою підсадили. Вас, звичайно, хвилює питання, а нафіга? От зараз вам експерти з російських каналів все і розкажуть. Они носители такого опасного паразита, как токсоплазма. Кошка съедает грызуна, а потом заражает токсоплазмой людей. Ёшки-матрёшки, уявляйте, яка підступність. Цілу націю американці через котів токсоплазмозом заразили. Может быть несколько форм токсоплазменной инфекции. Одна из них – это та, которая поражает нервную систему. Она способна перепрограммировать жизненный цикл человека. А все заради того, чтобы швейцарцы с максимальным натхнением защищали грошики в местных банках. Именно такая нация и нужна для охраны мирового финансового капитала. І бабусі з загонів Путіна дивляться на все це, і сльози по щоках течуть. Шкода їм наївних швейцарців. Боже, нехай вже в Кремлі вирішать вакцину їм від токсоплазмозу відправить. Скільки ж можна в рабстві у Америки жити? Швейцарцы вовсе не граждане, а вооруженная охрана банка, живущая в нем самом, на особом привилегированном положении. А головне ж, начальство швейцарське не хоче чуть горя свого народу. Чого не скажеш про хлопців в Кремлі? Друзі, тут прийшов час покаятися. Всі ці роки ми реготали над тіпа документальними стрічками про рептилоїдів, бабу Вангу і відкриття росіянами Америки. Ми перші відкривателі цього континенту, а навіть не Колумб. Нам здавалося, що подібна творчість в Росії може бути корисною хіба що співробітникам поліції і наркологам, які чекають титрів, щоб зрозуміти, до кого їхати з перевіркою.
Если кто-то заявляет о том, что пришельцев и НЛО не существует, остерегайтесь их, это и есть пришельцы. Але виявляється, пропагандисты из того же РЕН-ТВ не промывают миски и без того відбити мура патріотам. Навпаки, вирішують проблемы России, вот как в ситуации с лесом. Посмотрите на эти страшные кадры. Это наша с вами Сибирь, наше национальное достояние. Перший в Кремлі подивився сюжет и страшенно розлютився, розумієте? Він-то за 20 років при владі і гадки не мав, що тайгу сотнями кілометрів вирубають. Вирубаються за безцінок, а потім продаються за мільярди. Тут подивився і прозрів буквально. Нас з вами услышали. Прийнято рішення запретить продажу лісу за границю. Рішення на прошлой неділі прийняв сам президент Путін. Ух, який є злий. Сой стать на борт бояр з вазеліном. Вот що значить розозлить главу государства. І знаєте, насправді конкретно ця історія – це навіть смішніше, ніж про рептилоїдів, які допомагають Америці, або німців, які мріють купити «Жигулі». Складно взагалі уявити, що хтось може повірити в такі чарівні прозріння. А тому, друзі, давайте краще знову про російських гігантозаврів і комп'ютери з соломи. Оце вже точно і смішніше, і більше схоже на правду. Це був звичайний день в спальному районі Краснодара. На столі горілочка з патріотичною назвою «Перемога» і шоколадні цукерки на закуску. Давай вип'ємо! Давай вип'ємо! Ми спочатку подумали, що всім відома активістка загонів Путіна. Миротворець всього міра. Прекрасний, замечательний, красивий, милий, умний, дорогой Владимир Владимирович. Святкує якусь особливу дату. Може, там шоу Соловйова хвилин на 30 продовжили. Ага. Або акція «Подаруй дрова» в країні, яка є найбільшим світовим експортером газу і до Краснодару дійшла. «Подари дрова» под таким названням вот уже 6 лет в Тверской області реалізується один із проєктів общественного движения гражданских ініціатив. Але вже з перших фраз бабусі було зрозуміло, що настрій зовсім не святковий. А горілочка з цукерками йде під розмову за життя. Ми бачимо, що ти розстроївся, не треба переживати, зі всіми буває. Давай, вип'ємо, все буде прекрасно. Так-так, зір вас не обманює. Найбільш патріотична компанія пенсіонерів в Росії, схоже, перейшла на жорсткі рольові ігри. Мовляв, це раніше ми Трампа прикопували. Дорога його туди. Тепер це свій краснодарський пацан. Нехай потихеньку звикає з Росією дружить. Держися, Росія. Не переживай, все наладиться. Так що будь з Росією. І буде все нормально у нас з тобою. З іншого боку, різке бажання тяпнуть горілочки у красунь 75+, може бути викликано страшною зрадою, яку особливо важко переносить ура патріотам. Вони ж більше інших пишались вітчизняною вакциною. Ми зробили найбільший прорив серед всіх світових держав. Ми зробили вакцину від коронавірусу. Волали «Ура!», коли в студії Скабєєвої за допомогою вакцини обіцяли розвалити НАТО. Ми прекрасно можемо розрушати єдинство Заходу, в тому числі з допомогою вакцини. Ну а якщо у нас є шанс розвалити НАТО, їм треба використовуватися. А ще писали українським подружкам в однокласниках фрази із серії «У нас є вакцина, а у вас нема». Коротше, очікування в ура-патріотів були нереальні, а тут якраз година ікс ніби як настала. Довгожданне событие. Чула Нікітіш, на що по телевізору сказали? Цар наказав народу щеплення робити. Владимир Путин потребовал от профильных министров не ждать, максимально ускориться. И поскольку произведено уже более 2 миллионов доз «Спутник Ви», предложил начать масштабную вакцинацию уже сейчас. И хотя спочатку зробити щеплення планують невеликій кількості росіян, ура-патріоти широко розпустили пір'я. Але ось тут-то і сталася страшна зрада. Иммунный ответ на вакцину будет формироваться в течение всех 42 дней, поэтому важно в течение этих 42 дней ограничить принятие алкоголя. Що значить після супутника бухати 42 дні не можна? Поперхнувся бояркою відомий патріот Біляш. Хто нам цей місяць життя потім поверне? Напиваться, выражаясь понятным языком, не надо, потому что спирт влияет вредно не только на поведение человека, но и на функционирование поведения иммунной системы.
Це що, блін, за фашист таку вакцину вигадав? Та за 42 дні від нудьги більше народу помре, ніж від коронавіруса. Коротше, шановні, багато хто про всяк випадок вирішив тяпнуть горілочки наперед. А інші ой як розчарувалися у вітчизняних науковцях. Благо, розумні хлопці в Кремлі завжди знають, як народ від зневіри відвернуть. НАТО взагалі хоче грати роль американського стражового пса в Європі. Скалить зуби в адрес Росії. Ми ці зуби виб'ємо, якщо вони пересікуть нашу границю. Так, товариші журналісти, терміново підвищуємо кількість сюжетів про перемоги над НАТО. Всему миру, особенно вот НАТО, Запад сказать, что если будут позывы или какие-то предложения, чтобы мы откуда-то ушли, мы туда придем в удвоенном варианте. Вот если будет попытка выдавить наш миротворческий контингент из Молдавии, мы его удвоим. Ілі утроєм. Мовляв, нехай про Придністров'я навіть не мріють. А Молдова – це взагалі південна околиця Росії. Молдавію взагалі створювати не треба було. Це були б западні губернії Російської імперії. А от Молдавія – це національні окраїни. Кишинівно шмляво вигукнули ура-патріоти, адже одних перемог ротом мало. Для повного щастя треба якихось найнебезпечніших ворогів народу показово спіймати. Мовляв, дивіться, холопи, ворог поруч, поки ви там через бухло хвилюєтесь. І ви знаєте, бояри такі не підвели. Зараз от вам терористів покажуть. А в Красноярському краї задержали трьох подростків, які планували ці реакти. Ось же, гади, підривники недороблені. Будівля ФСБ їм заважала. Давайте вже на каторгу їх, а краще одразу розстрілять. Пареньки из Красноярского края, из маленького городка Канска. Их обвиняют в терроризме. Ось тільки в цій історії є одна важлива деталь. Пацани дійсно хотіли підірвати будівлю ФСБ, правда? Барабанний дріб. В Майнкрафті. В один из вечеров Никита строит здание ФСБ, а кто-то из ребят бросает в том самом чате предложение. А давайте его взорвем. Этот диалог из чата позже также ляжет в основу обвинения ФСБ. Більшість бабусь із загонів Путіна досі думають, що Майнкрафт – це вулиця в Москві. А ось що буде, якщо слідчий комітет про ГТА дізнається? Навіть подумати страшно. План по найнебезпечнішим терористам явно виконають років на 10 вперед. Тим більше подивіться, які класні помічники у Росгвардії з'явились. Гвардія Прилєпін почав вже діяти. Тобто там в Саратові, в Пітері і в Москві. Гвардія Прилєпіна, йопта, яких дружинників вам ще не вистачало? У нас гвардія Захара Прилєпіна. У нас плани пресечь всі деструктивні процеси, які можуть йти в Росії. Уявляємо, як засмутились від таких новин байкери та кізяки. Звідки ти взявся, лисий, зі своєю, блін, гвардією? І так дружинників вже більше, ніж людей на вулиці, а бюджети не гумові. Поймаю, короче, оцей нагайка, короче, жопу йому налуплю. З іншого боку, роботи у кізяків та гвардійців Прилєпіна ну дуже багато. Можна, наприклад, відловлювати холопів і змушувати їх правильні програми дивитися. А то ж зовсім від рук відбились. Вітчизна для них програми про непереможну армію робить та ще й зірками знімає. Проект «Проверка на прочность» – это такое реаліті-шоу, в котором знаменитості становятся воєнними і проходять различні испытания. Але Байден, судячи з усього, в Ютубі перегляди магнітом відмотує. Ну, як в Адлері електроенергію. Адже окремі серії суперпатріотичного проєкту зібрали аж 4 тисячі переглядів. А премію від Рунету отримав батюшка Онуфрій з кулеметом. З нереально жалюгідною тридцяткою. Ну, приблизно стільки ж школярки в Інстаграмі за пару годин збирають. Не інакше, як втомились люди від чужих проблем і вічного ура-патріотізму. Але федеральні канали міняти пластинку вперто не хочуть. Яку кнопку не вмикаєш, в Росії все чудово. А ось де жах, так це у хохлів. Київ верен себе і продовжує робити все, щоб страна рано чи пізно все-таки розвалилась на части. І з Угорщиною через Закарпаття війна ось почнеться. Українська власть создає в Закарпатті ситуацію гражданської війни. І сала українські пенсіонери не бачать. А от зніміть українське сало, пенсіонерам вже не в карману. А Зеленський домовився з Ердоганом, щоб Донбас з повітря розстріляти. Байрактар в степях України. Київ націлює на Донбас турецькі воєнні безпілотники.
Недаремно ж в Туреччині чесних російських журналістів заарештували. Съемочная группа программы «Центральное телевидение» вместе с турецким продюсером задержана в Стамбуле в четверг за съемки неподалеку от завода, который выпускает беспилотники. Та й від тричі ахаха кращої в світі вакцини Ердоган не просто так показово відмовився. Турция отказалась закупать российскую вакцину от коронавируса и тонко раза сомневалась в достоверности лабораторных исследований. Таланки одного ланцюга. Зібрались турецькі карателі разом з бандерівцями росіян знищувать. Уже в будущем году Киев планирует закупить в Турции несколько десятков боевых байрактаров. Неужели новая война уже на пороге? Неужели с помощью армады турецких беспилотников Киев хочет осуществить попытку блицкрига на мятежном юго-востоке? І ось такий трешак на федеральних каналах щодня. Не на часі про Росію розповідать, коли вороги кругом. І сидять мільйони росіян і мовчать. Хоча навіть окупований Крим, який тільки от назвали вітриною Росії. Крим просто преображається на глазах. Становиться, знаєте, такою своєобразною вітриною сьогодні, наверное, всій Росії. Впевнено накривається мідним тазом. Води як не було, так і нема. А запасів залишилось на лічені дні. Симферополь перестанут снабжать водой из Аянского водохранилища, запасов в котором осталось на 8 дней. Доходить до того, що топовий персонаж російської весни порівнює Крим із Марсом. У нас большое количество космических объектов, и практически полное отсутствие пресной воды напоминает планету Марс. І це відмінне зізнання, адже Марс – планета непридатна для життя. І нам іноді здається, що перетворення будь-яких територій в Марс – це основна фішка путінської Росії. І неважливо, кратери це як на Донбасі, або суха без води земля, як в Криму. Важливо, що виживати в таких умовах людям все складніше. Не вчаться на власних помилках. Саме цей вислів ідеально підходить для опису всієї пропаганди з ОРДЛО. Тільки минулого тижня ми згадували, якою підливою закінчилося колективне надування щок із нагоди типу інвестиційного форуму в Донецьку. Более 135 мільярдів рублей – общая сума контрактів, підписаних на полях Первого Донецького міжнародного інвестиційного форуму. Мовляв, увесь світ з'їхався і 135 мільярдів дав. А всі слухали і сміялися, дивлячись наряджених. Коло 250 делегатів із більше, ніж 10 стран міра. Здавалося, після такої ганьби треба або дзьоб прикрити, або всі граблі з-під ніг прибрати. Але ні, вони або мазохісти, або не вчаться на помилках. Тож посміхаємось знову. Республіки вийшли на мірову площадку. Це історичне событие де-факто є признанням ДНР і ЛНР як міжнародного суб'єкта. Ну що, пацани, злилася Україна та декілька її союзників. Выступление народных республик на Совете Безопасности ООН – это огромная дипломатическая победа. Тем более смешно смотрятся демарши Франции, Германии и Украины. 3 миллиарда людей не до республики вызнало. Международный прорыв не иначе. Як то кажуть, рад без ООН наш. Китай признал ДНР и ЛНР. Дипломатический прорыв. Мы вчера пробили информационную блокаду. Мы достигли практически международного признания. Свыше 3 миллиардов человек было вчера представлено на Совете Безопасности ООН. Це лише невелика частина з колективних оргазмів, в яких недоросські пропагандісти б'ються всі ці дні. Але щоб ви всі розуміли, наскільки серйозний рівень був у дійства, ми зараз покажемо вам ще одного типу переможця, чий голос тричі ахаха був почутий світом. Одному із учасників прошедшої зустрічі, а іменно Михайло Борисович Погребінський. Ну ось же, ось Китай виходить і Погребінського визнав. Ну він же ж теж, як і Ніканорова з Дейнегою, щами торгував. Причому Ніканорові для більшого успіху треба було ось таку фотографію собі причепити. Можливо, тоді представник Нігеру не засинав би прямо в ефірі. Ну, давайте вже до Погребінського повернемось. Адже добре було б поставити уточнююче запитання. Вибачте, а що на ніби як Радбезі ООН робив політолог з кремлівського пулу? Ми так зрозуміли, він Україну представляв? Серйозно? На связи ДНР, ЛНР, Москва и Киев в лице неофициального представителя политолога Михаила Погребинского. Вы б тоді ще Колтуна, наприклад, підключили. Він же ж теж типу Україну у Соловьова представляє. Це ж кожній бабусь відомо.
Вячеслав, ты же русский. Вячеслав, дорогой, ну как можно? Как же можно? За что издеваются? Вот так бы всегда. За что издеваются? Пример российско-украинской дружбы. І тут без жартів вони цілком могли зібрати на ці ігрища тупо всю студію Соловйова. А знаєте чому? Ой, друзі, просто ось цей пафос та порвані штанці. Впервые в історії Республіки Донбаса приймають участь в засіданні Совбеза ООН. Не мають ніякого відношення до Радбезу ООН. Росія взяла і зібрала друзів на неформальну зустріч. Ще раз, неформальну. Про це навіть Перший канал написав. В ООН прошла неформальная встреча Совбеза, на которую впервые пригласили представителей непризнанных республик ДНР и ЛНР. В результате вышел такий собі квартирник с невеликою кількістю учасників і, що показово, відсутністю трансляції на сайті ООН. По ініціативі французов заблокирована трансляція і архівірування. Ну і головне питання, від якого ламаються будь-які російські або недоросські крикуни. Нам впервые представлена столь высокая площадка для разговора, и наших представителей услышали. Пацаны, так а что конкретно изменится после ваших ролевых игр? Ось Ніканорова, например, запропонувала новенький референдум провести, тем самым визнавши нелегитимность попереднего. Мы готовы к проведению референдума в соответствии со всеми условиями, дабы итоги этого референдума были международно признаны. И что теперь? Хоча б хтось із 17 друзів Кремля підтримав? Та ні, звісно. Пєсков одразу ж крякнув, мовляв, навіть мови про референдуми і визнання нема. Смотрите, в даному сенсі... Форум 2. Тобто поговорили, Лавров собі галочку в зошит поставив, от, власне, і все. Хоча ні, зараз от ще пару тижнів кишенькові експерти свої 200 рублів відпрацьовувати будуть. На эту встречу уже отреагировали разные страны, а само участие в заседании многие называют прорывом. Неймовірний прорив, Марина, повністю згодні. Америка шокована такими сенсаціями. Тим більше кадровий дипломат, звучить же ж. Майкл Спрингман. Важно отметить, американский кадровый дипломат с колоссальным опытом. По этому поводу дал целое интервью. Нам навіть стало цікаво, де ж працює великий дипломат Спрингман? І скажемо вам, друзі, це дійсно космічний рівень. Майкл Спрингман був главою американського візового центру в Джиді, Саудовська Аравія, при адміністрації Рейгана і Буша. Коротше, більше ніж 30 років тому Спрингман видавав візи в посольстві США в Саудівській Аравії, звідки його вигнали зі скандалом. Власне, на цьому кадровий дипломат і закінчився. Зато тепер пацан феєрить на Russia Today. В консульство обращались люди, которые не могли мне объяснить, зачем они хотят посетить США. Але новороси всіляко намагаються видати цього ноунейма за відому і впливову людину. Кадровий дипломат з колосальним опытом. І виглядає це приблизно так само, якби мужик зняв повію на годину, сфотографувався з нею і виставив в соцмережі з підписом «Улюблена дружина». Охрененно тупая ідея. Ні, звичайно, хтось, можливо, і повірить, але вам самим не смішно займатися самообманом. Причому там настільки низька самооцінка, що вони любов не тільки ззовні, а й всередині республіки мінують. Проголосували ли ви зараз би на референдумі за незалежність від України? Взагалі-то, да. Ось такі опитування з очевидними відповідями – це те, на чому місцеві пропагандісти катаються завжди. Таке собі шоу бабусі схвалюють. Я не хочу в ту Україну, не хочу. Бідна, страдаю. А ми хоч чуть-чуть починаємо жити. Нікітішна, ви за ДНР? Так. Пушилін – найкрасивіший чоловік республіки. Так. Хохли – фашисти? Так. І взагалі в республіці у нас все добре. Чистота, порядок. Мені подобається. І ось такий треш у гари содомія цілодобово. Щоправда, бабусь ми взагалі не засуджуємо. Навіть, навпаки, готові вислати їм пару ящиків карвалола. Адже з урахуванням того, як сильно людей залякують по телевізору, нічого дивного в їхніх відповідях нема. Мир на Донбасі як ніколи хрупок. Українська сторона готується к активним бойовим діям. Всі останні тижні на місцевих каналах в черговий раз старанно підіймали градус ненависті. Так вимовити слово «байрактар» поки виходить далеко не усіх. Противотанковые ракетные комплексы турецкого производства с лазерным наведением, которое осуществлялось беспилотника «Барактар». Але турецькі безпілотники тепер – це суперпопулярна страшилка. Люди вже вікна на провітрювання відкрить бояться, щоб, не дай Боже, безпілотник не залетів. У Києва уже имеется 6
турецких беспилотников «Байрактар» и 200 высокоточных ракет к ним. В планах поставка еще 15 БПЛА. При цьому байки про наступ Україн підкріплюються розповідями про нібито регулярні обстріли. Ось тільки новороси традиційно забувають домовлятися, щоб брехати однаково. Є міста, де люди уже сьомий рік не знають про спокійний сон. Александровка, Старомихайловка, поселок Шахты Трудовская. Названия этих небольших населенных пунктов регулярно мелькают в сводках УНМДНР. Всі останні місяці на каналі Юніон волали, як карателі віроломно обстрілюють селище Трудовське в Донецьку. Мовляв, люди голову не можуть підняти. Там часто фіксують факти обстрілів. І там же живуть люди. Мирні люди. А це вже свіже відео, де новоруський військовий кореспондент приїхав в гості до жінки якраз із Трудяги. І ось що вона говорить. Ми вже спокоїлись, ребенок почав ходити в школу сам. Ми успокоїлись, почали нормально жити. Та ну, спокійно було, годі брехати, укрдиверсантка. Марина з Юніона, вочевидь, краще знає. Да. Але правда в тому, що пропагандістам просто нічого запропонувати, окрім залякувані громадян. Причому доходить до повного божевілля. Подивіться, от, друзі, до чого київські фашисти дійшли. Україна розворачує біологічну війну і веде бактеріологічні атаки. Ну, карателі, Сталіна на них нема. На мирних громадян туберкульоз скидають. В середине ноября укроповский беспилотник разбросал над Славяносерском издевательские фальшивки, похожие на 100-рублевки, бумажки. На бумажках обнаружена туберкулезная палочка. Сьогодні підняв папірець з землі, завтра все, граблі, випльовує легені. От местных жителей, которые по тем или иным причинам оставили агитационные листовки у себя, стали поступать жалобы на ухудшение состояния здоровья. І тут, звичайно, можна довго сміятися. Наводять факти з галузі медицини, але це як горохом об стіну. Пропагандісти працюють виключно на публіку, навіть не з майонезом, а з майонезним соусом у голові. На листовках були обнаружені мікобактерії туберкульозу, а особливо важливо, що це резистентні штами. Це ті штами, які не чувствительні к антибактеріальній терапії. В результаті сотні тисяч заляканих людей живуть в постійному стресі. І в такому стані людина не дивиться навколо себе, не помічає проблем. Не до цього зараз, головне від фашистів врятуватись. Своєї ненависті к русскому імені укропи практично дословно повторюють ходи своїх англосаксонських хазяїв. Ті принесли корінним народам Америки оспу, холеру і тиф. Українські нацисти несуть в Донбас то, що від чого і вони самі дохнуть – туберкульоз. І, звичайно, людьми в такому стані легко керувати. Щоб їх порадувати, достатньо фейка про Радбез ООН, кількох ряджених та промов по телевізору. По мнению Дениса Пушилина, Украине не стоит вдохновляться примером Карабаха. Новая война будет последней авантюрой страны. Так-так, Дениска, розвалиться Україна. Ну, раз ти сказав, значить так воно і буде. Але що-то нам підказує, що перш ніж такі заяви робить, добре було б з Каспером Садії порадитись. Ми будемо приходити по мертве. Він свого часу Україні 60 днів обіцяв. Кожен день – це той гвоздь, який вбивається в кришку гроба країни, яка називалася раніше Україна. Максимум 60 днів, а государство практично перестане существувати. Так от, на 9 і на 40 днів сані ті 60 днів чомусь не згадував. Тож, погана це прикмета, Дініс, про розвал України волать. Нічого особистого, просто великий життєвий досвід. Дивіться сьогодні у громадянській обороні. Підсумки року, що минає в РФ. Ці люди вийшли на вулицю за нього і проти московської влади. Чому федеральні канали не показують мітинги на ТВ? А зачем? А чому їх повинні показувати? Від карантину до світової політичної ізоляції. США ввели очередні антиросійські санкції. Ще один рік розчарувань та невиконаних обіцянок. Уже троє суток майже не було води. От вчора дали на часик слабий напор. Що встигли, де встигли, які відра набрати, які ємкості у кого є. Що приніс 2020 рік жителям окупованого Криму? Нельзя ради наживи денег
бесконечно все застраивать и уродовать. Черговий рік під керівництвом терористів. Давай тегім, синок. Та що, зараз. А тегі, пожалуйста. Ти не щас, стой, ну, стой. Як пережили 20-й в Ордло? Люди, услышьте нас. Та какой-то тень, Кіро, это фашизм какой-то, чесне слово. Факти, свідоцтва, докази. Все це дивіться сьогодні в громадянській обороні. Это был 2020-й. Цього року весь світ зіткнувся з однією спільною і дуже страшною проблемою – COVID-19. Шагає, к сожалению, по планеті коронавірус. Але Росія, як завжди, хотіла привернути до себе увагу, з усіх сил намагаючись винайти вакцину першими в світі, аби нав'язати її іншим країнам. У нас є 17 регіонів, де цих апаратів нет вообще. Хоча своїх сил у Кремля ледь вистачало навіть для вирішення проблеми у себе в країні. В Екатеринбурге нету мазок, это миллион. Кремль так старався всім допомогти і пустити пил в очі всьому світу. Помагаємо Китаю, Італії. В четвер стало звісно, що услышим крик о помощи сербов. Хоча багато хто вже тоді закликав стримати запал допомоги і сконцентруватися на своїх проблемах. Адже за межами Москви теж поки є життя. А ми не готові, нічого у нас нет. Адже ще недавно Росія віддавала тире продавала апарати штучної вентиляції легенів у США. І піарила по всіх каналах свою допомогу загниваючому Заходу. Ми вон даже послали в США цілий воєнний транспортник з необхідним медичним обладнанням. Руслан, самий великий грузовий самоліт в світі, везе туди обладнання в Америку. І це показує, як якась супер-мега-гуманітарна допомога. Ну, і це відняли у наших врачів, а потім виясняється, що це ще й продали. Профспілку лікарів, яка самостійно намагається допомогти своїм колегам, затримують. Але не дивлячись на це, організація змогла передати двом місцевим лікарням більше 500 респіраторів, захисні комбінезони, окуляри і рукавички. А чому ж ви збираєтеся? Несмотря на все документы и бумаги, предоставленные Альянсом врачей, полиция придумала, что можно нас задержать по закону о самоизоляции. У боротьбі з пандемією оголюється вся правда життя і її несправедливість. Люди чекають від Кремля підтримки, але вони вже показали свою доброту на весь світ. Так що у себе вдома можна не напружуватися. Медики РФ кинуті на призволяще, разом з ними і весь народ, який просто нікому буде рятувати. Світова пандемія оголила багато проблем сучасного суспільства. І, звісно, Росія в цей період не стала винятком із правил. Смотрите, що делают. Вот это у нас Чебоксары. Здавалося б, загальна біда повинна була згуртувати народ і владу. Але ні, не склалося. Ви посмотрите, вот вся Росія пусть посмотрит, что у нас в Уфе творять. Потому что менты хорошо умеют только студентов на митингах и бабок винтить. Цього року правоохоронці прям таки упиваються своєю владою. От эта женщина 50 кілограм напала якобы на сотрудника, весячого почти центнер. Ми поїдемо вісти. Здавалося б, все повинен був змінити загальний ворог – світова пандемія. Але ні. Помогите, люди! Смотрите, що делают у нас. Она з дітьми гуляла. Зараз у російських полісменів повний карт-бланш. Не трогайте жінку, от смотрите, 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 що делает наша поліція. Зараз і так утворюється. Але не дивлячись на такі невиправдано жорсткі правила самоізоляції в РФ, святкові паради все одно відбулися. Виходила навіть Катюша на високий берег за крутой. А попереду Росію і всіх її жителів чекала головна подія року, який минає – обнуління Конституції. Росія вже не буде колишньою, чому дуже раді в Кремлі. Сьогодні Путін поблагодарив всіх, хто підтримав новий курс нашої країни, і з розумінням віднесся до тих, хто проголосував проти. Я хочу обратитися зі словами благодарності громадянам Росії. Хочу сказати спасибо вам большое за підтримку і довіру. Показову підтримку, звісно, висвітлили всі федеральні канали. На Сахаліні люди в знак єдинства страны вистроїлись у російського триколора. З флажками поменьше у кожного в руках. Государственный флаг розвернули і в Калінінграді. А поднятий в воздух коптер запечатлел строй, в котором читається слово «ми».
Як кажуть, згадали піонерські будні. Тільки ось без казусів теж не обійшлося. Тим, як завжди. Жителі Якутії устроили хоровод, розміри которого лучше всего оцінити по кадрам, который сделал беспилотник. Только вот оказалось, что это видео, которое показали по Первому каналу, хоровод, который жители Якутии вели 27 апреля 2018 года, возможно, в какие-то другие выборы, которые там проходили в этот день, но так или иначе видео оказалось фейковое. Варто відзначити, що федеральні ЗМІ попрацювали на славу, на користь Кремля. Мне хотелось вместе с вами каждый день нашей жизни переживать как часть общей истории. Можно сказать, исторический роман, документальный при том. И вот завтра у него эпилог. Надеюсь, счастливый. Зависит от вас, от меня уже нет. Підсумки голосування. Нинішній господар Кремля може управляти Росією ще 16 років. Загалом обнулились. Головна мета досягнута. Спасибо вам большое. Майже 78% за, проти трохи більше 21%. При явці трохи більше 65%. Варто відзначити, що ці результати голосування здивували навіть самих організаторів цього дійства. Адже спочатку Кремль розраховував на 60% явки при 70% за. Дмитро Пісков назвав це тріумфальним референдумом про довіру президентові. Результат оказався даже вище, ніж на президентських виборах. Така підтримка – наглядне свідчення правильного і прогресивного курсу, який заложили поправки Путіна в основний закон нашої з вами країни. При том, что социологи до начала референдума говорили, что только 30% населения поддерживает поправки. Вот. Но в то же время в лучших традициях Советского Союза все рекорды бьются, ожидания перевыполнены. Взагалі, варто відзначити нові умови життя. Пандемія і карантин внесли свої корективи в плани і життя абсолютно всіх. Але в цій ситуації куди важливіше, для кого ці сумні події обернулися тріумфом, а для кого повним крахом. Цей тиждень голосування довів тільки одне. Карантин явно пішов Кремлю на користь, а точніше те, як проходило голосування в умовах пандемії. Голосування, яке длилось неділю. Днем голосували, ночью фальсифицировали. За это время можно Путина переизбрать еще на 150 тысяч терминов вперед. По-перше, головна теза, яку вдалося вселити населенню, голосування нічого не вирішує. Все вже і так давно вирішили за вас. Даже эти поправки спокойно, они уже же приняты. Это известно. Всем, да, все это принято. Известно, да. А по-друге, подібний прецедент голосування відкриває для Кремля нові можливості в майбутньому. Ех, такі вибори і повторити не гріх. Так, вони, звичайно ж, дорожче. Але коли це в РФ можновладців зупиняло? Адже бенкет явно не за їхній рахунок. Ну, а головне, що контролювати подібні тижневі вибори набагато складніше, а підтасовок можна здійснити набагато більше. І з меншим ризиком бути спійманими на гарячому. Хоча проколи траплялися. Рядом з урнами з бюлетенями постійно знаходились наблюдателі від політичних партій і общественних об'єднаній. Здавалося б, всі кремлівські плани на літо виконані. Але ні. В кінці серпня відбулася одна з найгучніших і страшних подій 2020 року – отруєння в РФ опозиційного політика Олексія Навального. Олексій Навальний прийшов в себе після отравлення. Лікарям німецької клініки Шаріте вдалося вивести Навального зі штучної коми. Сьогодні він вже сам дихає і реагує на слова. Його состояние значительно улучшилось, він вспомнив, що відбувалося до потери сознания. Об этом сообщают Шпігель, Беллінкет і Інсайдер. Одновременно німецький еженедельник Цайт опублікував інформацію о том, що Навального отравили неізвісним варіантом новичка. Після такого повідомлення клініку Шаріте і її особливого пацієнта стали охороняти ще більше. А прогнози з приводу відновлення Олексія Навального були не надто оптимістичні. Це мучительний, складний і дуже болезненний для свого пацієнта процес. І тому зараз дуже багато залежить від Юлії Навальної, від тих людей, які ще вокруг Олексія знаходяться. Але насправді треба розуміти, що опозиціонер реально був на волосок від смерті. І ті, хто цього домагалися, тепер будуть всіляко намагатися не дати слідству довести їхню провину і причетність. Кремлю, Путіну, російським спецслужбам, звісно, льстить те, що їх вважають способними вбивати, ліквідувати своїх ворогів по всьому світу. Хоча в даному випадку з Навальним вони явно переіграли, вони недооцінили реакції Заходу, в частності реакції Германії. Ангела Меркель була просто взбешена цим фактом, і це було вже видно по тому, як правительство ФРГ витягувало Олексія Навального із Росії для того, щоб спасти його. Звісно, сьогодні для Москви найважливіше зрозуміти, як багато відомо німецькому уряду і їхнім розвідслужбам, аби мати можливість знову спробувати викрутитися. Але швидше за все зробити це буде значно складніше. Особливо після всього скоєного за допомогою новачка в світі. Кремль на самом деле
перегнул палку, откровенно, они уже сами поняли, что не переиграли. И новые санкции однозначно будут. Але після трьох місяців реабілітації про берлінського пацієнта в Москві, схоже, стали забувати. Проте Навальний не був би Навальним, якби під ялинку не приготував би для Кремля головну інформаційну бомбу 2020-го. В класичному детективі завжди є сцени, коли сам убійця зізнається в задіяному. Команда Навального і розслідувачі розіграли ідеальний сценарій. Спочатку вони дали Кремлю висловитися на прес-конференції з приводу розслідування. Ось цей пацієнт берлінської клініки, він пользується підтримкою спецслужб США в даному випадку. Тоді спецслужби, звісно, повинні за ним присматривати. Ну, це зовсім не значить, що його травити потрібно. Кому він потрібен? А після цього показали сенсаційне спілкування телефоном Навального з одним з учасників спецгрупи. Ситуація складалася так, що... Не в нашу площадь, чуть дольше летел, например, они посадили его там резко, как-то и так далее, да, возможно, это все пошло не так. Сказали работать по трусам именно по внутренней части. Кто, кто сказал-то? Мукшаков? Да. Але, звісно, більше за всіх ошелешений Кремль. Адже секретна група, або як її тепер називають «огидна вісімка», розкрита. 2020 рік показав, що люди в Росії хочуть знати правду і розуміти, що відбувається насправді. Сьогодні вони вже готові боротися за свої права. Захищати землю, яку люблять, рятуючи себе та своїх рідних від екологічних катастроф. Це наша земля. Наша земля. І головне, чекати нового 21-го року, який, будемо сподіватися, принесе росіянам надію, рішучість боротися за зміни в їхній країні, за право вимагати від влади думати про свій народ і нарешті зайнятися проблемами простих росіян.